Книжкова виставка під відкритим небом. Бібліотекарі знайомлять покровчан з новинками актуальної літератури. Наприкінці березня в усіх бібліотеках країни традиційно проходить тиждень дитячого читання. Це найбільше книжкове свято року. Ця виставка, організована на ганку Покровської бібліотеки філії номер 16, має на меті заохотити населення до регулярного читання. Бібліотекарі переконані, у цей непростий час важливо відволікатися і особливо берегти ментальне здоров'я дітей. А читання прекрасно в цьому допомагає. Крім того, попри усі складнощі, треба розвиватися, збагачуватися інтелектуально і духовно. Для виставки підібрали сучасні дитячі та дорослі книги, в більшості українських авторів. Тут представлена література на різні смаки. Казки для маленьких наших читачів. Для дівчаток у нас представлена література – це романи про дружбу та кохання. Для любителів полоскотати свої нерви пропонуємо добірку книг про містику та загадкові історії. Перші на виставці – дітлахи, які є постійними відвідувачами цієї бібліотеки. Вони обожнюють літературу, у кожного уже сформувався свій читацький смак. Отож, над вибором чергової книги для читання довго не думали. Я люблю читання за що? Це моє, тому що це моє улюблене хобі, і я полюбляю читати, тому що там якісь гарні повчинки, вислови, і мені це дуже подобається. Мені дуже сподобалась Зося з вулиці Котячої, де по сліду, з цієї виставки. Мені дуже подобається з цієї бібліотеці, я дивилася серії «Пригоди у лісовій школі», вони мені дуже сподобались. Я люблю, бо тут дуже цікаві казки. Дуже подобається. Мені сподобалася книжка «Таємниця старої обсерваторії». Я люблю читати, тому що там в книжках класні герої, теж вчинки подобаються. Та вони втягують як в свою реальність. Часто читаєш? Так. Ідея організувати такий захід саме просто неба виникла не випадково. Ставка на те, що такі яскраві обкладинки новеньких книжок з захопливими назвами мало кого залишать байдужими. Тому що тут спортивний майданчик і багато підлітків, які грають у футбол і в різні ігри, і вони не завжди заходять до бібліотеки. І нам потрібно якось залучати їх. Ось ми проводимо такі акції, такі заходи, щоб залучити діток, щоб вони більше читали. А як кажуть, хто багато читає, той багато знає. Виставка діятиме до 10 квітня. Отож, організатори запрошують усіх мешканців міста навідатись до бібліотеки і взяти для себе якусь гарну книжку.